закінчилась Погоджувальна рада. Для мене було важливо, щоб на Погоджувальну раду, і це, здається, вперше було запрошені представники громадськості. І я вважаю, що співпраця з експертним і громадським середовищем має стати дуже важливим аспектом нашої законодавчої діяльності, щоб ті законопроекти, які готує парламент, мали і відгук, і виходили в співпраці з експертним середовищем. І, власне, сьогодні я закладаю початок цієї співпраці. Також для мене надзвичайно є важливим, що за роботою з парламентом закріплений перший віце-прем'єр Степан Кубів. І співпраця українського парламенту, Верховної Ради України з Кабінетом міністрів я теж розглядаю як, напевно, найважливіший фундамент для ефективної законодавчої діяльності. Те, що прем'єр-міністром є Володимир Гройсман, голова Верховної Ради, і ряд наших депутатів стали міністрами, дають підстави для оптимізму. Люди, які глибоко знають Верховну Раду України, які знають, як працюють комітети, як працює Верховна Рада України, я впевнений, вони зможуть забезпечити підготовку законопроєктів і на рівні комітетів, і на рівні прийняття рішень дуже продуктивно і дуже плідно. Адже нам належить дуже швидко приймати рішення, проводити реформи в різних напрямках. Буквально минулого тижня і я мав, і багато наших депутатів, голів фракцій мали зустріч із місією Кокса, і ми вже розробили план поетапних дій, щоб реформи українського парламенту, реформи роботи найвищого законодавчого органу, щоб ми змогли приймати невідкладно. І вже цього тижня деякі законопроєктів, які заплановані в плані реформ, будуть прийняті. Так само перед нами стоїть завдання, щоб ми імплементували дорожню карту Україна-НАТО. Адже Вершбоу, який був наприкінці минулого тижня в Україні, заступник керівника Генсека НАТО, підтвердив, що НАТО готова розглядати заявку України в НАТО, але теж за умови проведення необхідних реформ. І реформ не тільки в оборонній галузі, не тільки в сфері сектору безпеки, а реформ у всіх сферах суспільного життя. І я вважаю, що для України не тільки європейська інтеграція, але й євроатлантична інтеграція є вкрай важлива, зважаючи на ті виклики, які стоять перед нами, і війну, яка йде в Україні, і агресію, яка здійснюється проти України Російською Федерацією. Тому проведення реформ в різних напрямках буде ключовим нашим завданням, і це має бути не відтягнуто на довгий період, ці рішення мають прийматися швидко і ефективно. На цьому тижні ми в ряді напрямків закладемо вже перші кроки на шляху тих реформ, і я впевнений, що ми зможемо працювати плідно і ефективно. Політична криза закінчена, пора працювати, пора робити реформи. Дякую вам.